Доброго дня, шановні наші телеглядачі, брати та сестри. Сьогодні з вами в студії архімандрит Марк, намісник Свято-Воскресенського чоловічого монастиря міста Ужгорода, голова паломницького відділу Мукачівської єпархії, та архімандрит Іларій, намісник всіх Святського Красногірського чоловічого монастиря міста Мукачево. Христос посеред нас, отець Іларій. Шановні телеглядачі, брати та сестри, тема нашої сьогоднішньої програми стосується паломництва. Які є види паломництва, які є святині, святині, які знаходяться на теренах нашої держави, нашої землі та за межами нашої держави. Отець Іларій, ми знаємо, що дуже багато питань виникає у наших телеглядачів стосовно паломництва. Як людина повинна проводити своє паломництво, як людина повинна готуватися до паломництва. І скажіть, будь ласка, що основні віхи, які повинні бути в християнської душі, для того, щоб, проходячи паломницький путь, людина могла з більшою користю для себе почерпнути духовні ті скарбниці, духовне те багатство, яке Господь нам дарував в тому чи іншому святому місті? Так, отець Марко, дуже прекрасна тема розглядається сьогодні у телепрограмі. Звичайно, що ми можемо сказати дуже багато про паломничество, і якщо зустрічається людина, котрая на нашому шляху, вона завжди говорить, що вони побували там або в іншому місті, але зазвичай людина християнського духу, людина та, котрий ходить в храм, вона завжди старається посітити паломницьку поїздку. Паломницька поїздка, як зазвичай всі це знають, вона відрізняється від туристичної поїздки. Дуже багато є у нашому житті, що от людина не знаходить ніякого спокою у своєму житті. Да? І старався піти трошечки відпочити, чи на море, чи на різний відпочинок за кордон, можна сказати. Так? Історичні якісь місця, да, посетити. Можна так сказати, тому що людина розположена для того, щоб трошки віддихнути, відпочити. У мене був один такий случай, коли я зустрівся з людиною, і вона просила допомогти в певному порозумінні у її житті в тих і інших питаннях. Я сказав, що в цьому питанні, звичайно, що можна молитву почитати, можна розглянути це питання, але я говорю, що підіть трошки відпочиньте. Відпочиньте не так, як ви ходите на море, не так, як ви ходите розлікатися, а ви підіть відпочиньте на святу землю. Духовно відпочиньте. Там ви збагатите дуже багато свій організм, свою духовність. Таку ви повернетеся, ви забудете ту ситуацію, яка відбувається в вашому житті, і це буде дуже-дуже прекрасно. Але, на превеликий жаль, наш народ, він трошечки не розуміє цього, чому треба паломничити. Вони думають собі, що є якийсь певний час у нашому житті, і ми його повинні для себе. Але ми повинні його зробити так, щоб цій поїздці радувалися і ближні наші. Да? Якщо ми поїдемо в паломницьку поїздку по нашій країні, або поїдемо навіть на святу землю, дуже багато зараз людей мають можливість посітити. Це Єрусалим, це Греція і інші міста, які є прекрасні і для нашої душі. То зазвичай, що людина приносить ту радість і ближньому своєму. Вона розповідає, люди заохочують, мають бажання теж та посітити і змінити своє духовне життя. Тому що ми трошечки завжди у своєму житті, це у своїх буденних якихось справах, не бачимо, як пробігає скоро час. І ми не збагачуємося якось так духовно. Да, звичайно, що ми знаємо Писання, ми ходимо в храм, цього достатньо, але іще є благодать, і можна назвати, є возблагодать, де ми можемо приобрести дуже багато у своєму житті. Ми знаємо, як людина ставиться, чому слово виникає паломник. Паломник – це прекрасна подія, яка є у кожної людини. Це слово означає від того, коли
багато років тому назад, коли навіть не було такої можливості транспортування, фінансової якоїсь такої допомоги, і від того слова пішло, що людина, коли приходила, посіщала святі міста, наприклад, Єрусалим, да, вона старалася завжди щось принести, щоб свідчило і завжди нагадувало, що людина там перебувала, і вона приносила... Ми знаємо з вами, я вибачаюся, прообразом паломництва була в першу чергу це Пресвята Богородиця. Після того, як Христос вознісся на небо, Мати Божа, вона, згадуючи євангельські події, які безпосередньо стосувалися проповіді євангельської Спасителем на святій землі, відвідувала ті місця, які особливо Господь своїм життям і своїм превеликим подвигом Він благовіствував для всіх нас. Вона відвідувала місця Його нагорньої проповіді, кожного дня старалася, місця, де Спаситель особливо духовно вчив народ, а саме на Генісарецькому озері. Безпосередньо Матір Божа майже кожного дня відвідувала місце Воскресіння Спасителя, Його Голгофські страдання, Його Голгофський крест, вона туди приходила, молилася за всіх, за весь світ. Цариця Небесна, весь род людський був їй усиновлений на Голгофі, і тим самим вона возносила свої молитви до Спасителя. І саме в контексті от Святої Землі це місце, яке особливо воно торкається душі кожного християнина. Отець Іларій, я знаю, що ви у свій час побували на Святій Землі. Ваші враження від цієї поїздки, що особливо торкнулося вас і чим запам'яталася ця поїздка, це ваше паломничество, коли ви відвідували найбільші наші християнські святині? Так, звичайно, що є прекрасні моменти, коли Господь сподобляє милостю Божу посітити раз або декілька раз ті або інші міста святині нашої. Звичайно, що Свята Земля, Єрусалим, воно є підтвердженням того, що ви зараз розповідали. Воно є підтвердженням життя нашого Спасителя Ісуса Христа. Воно є підтвердженням там, де перебували святі апостоли, ученики і всі жени-мироносиці. Коли ми читаємо Писання, ми зазвичай задумовуємося, як там було прекрасно, або як там відбувалося, або трагічно. Але коли людина сама є присутня на цій землі, це є дуже і дуже трогательно. Я хочу сказати, що зазвичай це не передаває моє ощущення благодаті Божої. І коли ти йдеш по цій святій землі, ти переносишся в ті роки, коли ходив Спаситель по них, да? І він благовістив, і ти маєш можливість також де слідувати по його стопам. Дуже багато людей зустрічається, котрі говорять, що вони дуже в великому восторгу від того, що вони посітили це паломничество. Є люди, котрі є можливість, вони посіщають, і для них це є якби обичним періодом. Але мені зустрічалися люди, ті, котрі декілька років збирали ці кошти для того, щоб сотворити таку велику паломнічеську поїздку на святу землю. І коли вони поверталися, я звернув увагу, що більшість людей плакало. Я підходив і спрашував, чому люди плакають. Вони говорять, що це не передати, яка це була підготовка до того, щоб люди посітили. І коли вони вже уходять із цієї землі, дуже багато людей говорять, що вони не хочуть покидати святу землю заради того, щоб жити в мирі і спокою. Справді, дійсно, відчуття, які кожен християнин відчуває на святій землі, вони не передаються. Один раз потрібно там побувати для того, щоб відчути. Знаю особисто свого досвіду, що коли читаєш Святе Євангеліє і знаходишся на тому місці, де Спаситель благовіствував, де Його пречисті ноги ступали і освящували наш світ, нашу землю, де Він нам дав зміст життя, то відчуття кожного християнина, вони є безмежними. І осягнути їх декількома словами – це майже неможливо. Отець Іларій, хотів би вас запитати, як не перетворити поїздку до святинь
як це дуже часто, на жаль, буває, для галочки, тобто для відмітини, що я там був, я там бачив, але щоб дійсно осягнути глибину того святого місця і той духовний дар, та духовна скарбниця, яка знаходиться, має дати кожній людині глибину духовності, глибину віри, і кожен християнин повинен почерпнути, як налаштовувати себе на паломницькі поїздки, на відвідування тих чи інших монастирів, тих чи інших історико-культурних, духовних святинь, задля того, щоби найглибше і з духовною користю посітити святиню. Ну, в нашому житті ми завжди зустрічаємося з тим або іншим питанням, яке виникає в нашому обіході життя. І дуже багато ми зустрічаємося з тим, що нам потрібно посітити ту або іншу святиню, те або інше місце, яке предназначено для того, щоб людина зрозуміла, чому воно там предназначено. Звичайно, що кожна людина повинна підготуватися своєю простотою. Якщо ми будемо збирати багаж, якщо ми будемо зарані вже планувати, що ми закупимо, скільки ми розтратимо коштів, або як там будемо поводитися, звичайно, що ця паломнічська поїздка не вдасться. Вона повинна йти тільки простотою. Я пам'ятаю першу поїздку, якою я їхав на Святу Землю, і це було для мене дуже так трогательно, воно було, я навіть не знав, як поводитися. І багатьох людей спрашував, кого вже посіщав, але люди, вони не могли передати цього і сказали, що дуже файно все, як то, але ніхто не міг точно так сказати то, що ми зараз із вами розглядаємо. І звичайно, що я, напевно, так само склав багаж, проводив певну підготовку в книгах, щоб зустрічатися в тих або інших містах святині, щоб поводитися правильно. Але зазвичай це треба, якщо ми посіщаємо духовні міста, це лише простота. Простота, якщо ми будемо мати простоту, вона нас наповнить тією благодаті і тим всім, що ми побачимо, і ми то відчуємо. Якщо ми будемо просто виконувати як для галочки це, тому що зробити фото, або, як зараз називають, селфі. Селфі виставити в соціальних мережах. Так, це, звичайно, що воно лише є временною. Це все лише, тому що ми боїмося нашого... Духовної користі, звісно, воно не принесе. Ми боїмося всього временно. Ми повинні проникнути душею. Все паломничество, воно душевне є состояння. І справді дуже часто виникає навіть таке зустрічне питання, чи можна хвалитися відвідинами святих місць. Звісно, якщо для духовної користі ми хочемо, щоб людина запалилася тим духовним запалом і відчула ту благодать, яку відчуваємо ми, відвідуючи ті чи інші святині, то, звісно, в простоті свого серця потрібно давати деякі настанови, ділитися з тими відчуттями, які сокровенним тим добром, яке наповнило наше серце відвідування святині, але ні в якому разі, справді, отець Іларій, не для галочки, не для того, щоб просто всі інші могли побачити, я там був, чи я там була на тому місці, а на самому ділі нічого із цього не почерпнули. Ми знаходимо слова наставлення у псалтирі, де пророк Давид говорить, да не хвалиться сильний сильною своєю, а премудрий премудростю своєю, но да хвалиться у тому, що знає Господа і творить волю Його. Так, це найкраще. Це, я думаю, це дійсно є контекстом у підсумі сказаних нами з вами слів. Отець Іларій, скажіть, будь ласка, навіщо людям їхати до святинь? І особливо в цей час, чи є така потреба? Така потреба є. Така потреба є, і обов'язково, якщо людина має можливість, і вона може мати цю можливість, то я раджу чим більше посіщати святих міст, тому що ми знаходимо глибину тієї духовності, глибину історії тієї, котрої виникає, і не вводить нас в різні сумніння. Коли людина просто буде
перебувати на одному місці, і вона нічого не буде бачити. Це із досвіду показує то, що людина буде таким консерватором. От. І коли людина буде посіщати якісь міста, вона буде збагачувати себе духовно, і вона може підсказати тій или іншій людині, яка зустрінеться на шляху, як вирішити те или інше порозуміння, якої буде. Якраз у цьому контексті згадав слова нашого правящого архієрея, його високопреосвященства, високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, який одного разу у своїй проповіді сказав, що паломничество до серця нашої віри, а саме в Києво-Печерську лавру, завжди повинно супроводжуватися, в першу чергу, молитву не лише за себе, за нашу державу, за наших близьких, за наших рідних, тому що сугуба молитва, подвійна молитва і подвійна благодать дається тій людині, яка молиться, яка жертвує своїм часом, своїм становищем, своїм матеріальними якимись статками задля того, щоб відвідати ту чи іншу святиню. Хотіло би сказати нашим телеглядачам, братам та сестрам, які сьогодні разом з нами слідкують за нашою телепрограмою, що найперше кожен християнин нашої держави повинен відвідати, як я вже сказав, серце нашої віри, джерело духовного натхнення, глибину прекрасної і великої монашеської молитви, опита, незрівнянного опита преподобних отців, який дарований для всієї повноти нашої церкви, а саме Києво-Печерську лавру. Почаївська лавра із своїми старцями, своїми великими угодниками Божими, які стоять непрестанно на сторожі нашого духовного сознання, нашої духовної молитви, нашої духовного возростання. Так само інші великі монастирі і духовні скарбниці нашого краю, які є дійсно тим світлом для світу, солью для всієї землі, яка наповнює кожну християнську душу миром, добром, кріпостю, яке нам, як ніколи, потрібно у сьогоденні. Отець Іларій, скажіть, будь ласка, чому люди часто, коли відвідують святині і коли йдуть в паломничество, бувають такі випадки, вони повертаються звідти спустошеними, вони не доторкнулися. В чому причина, що вони не доторкнулися до тої історичної скарбниці, духовності, яка там є? Я не кажу, що всі, але інколи буває так, от, наприклад, із свого досвіду знаю, зверталися люди, кажуть, ми відвідали, ми були, але чомусь ми відвідали це як музей. Ми не знайшли там нічого особливого. В чому причина? Де криється суть тої замочної скважини, яка не була відкрита для наповнення серця благодаттю? Тому що кожна людина, яка посіщає то чи інше місто святині, вона настроює себе на те, що вона хоче бачити чудо, щось візуальне хоче щось бачити. Але ми повинні настроїтися на духовне, то, котре є вічністю, котре нас спасає. І зазвичай, і я таких зустрічав людей, котрі вони були розгублені, не зрозуміли, де вони були, що це означає. Хоча гід тої програми, яку проводив, він достатньо дуже гарно розповідав, і все це дуже в прекрасному тексті було, але людина не настроєна на це. От це буває таке, що людина просто її хтось настроїв на цю поїздку, паломничеству, і вона поїхала. Але це треба з душою поїхати, це треба тільки з серцем. І з простотою треба їхати. Не треба їхати, думати собі, що там у нас є в кишені певна сума, яку ми можемо то купити, там розтратити, то пофоткати і уйти додому. Це є неправильно. Якраз у цьому контексті, от ви справді правду сказали, отець Іларій, ми, повертаючись до попереднього нашого питання, потрібна, кожен християнин повинен перед собою ставити певну межу, що паломничество – це не є фізичний відпочинок, в першу чергу. Паломничество – це жертва. Жертва своїм комфортом, своїм часом, своєю негою. Жертва, в першу чергу, заради того, щоб осягнути духовне, душевне, щоб у собі пробудити внутрішнього чоловіка, який прагне до цього, а часто дуже душевний чоловік не розуміє духовного чоловіка. І ще хотів вас запитати, скажіть, будь ласка, у нашому краї, що найбільше вас поразило –
із духовного надбання, з духовної скарбниці, яка є багата наша земля і яка є безпосередньо тим світочом доброго вчення, доброї віри нашої, а тим більше в історико-культурному плані наші попередники, подвижники благочестя нашої землі, те надбання і той дар, який вони лишили нам у спадок. Що саме більше вас торкає ваше серце, вашу монашеську душу, і що найбільше поражає вас як духовну особистість у спогляданні тих святинь і тих великих світочів віри нашої у нашому краї? Зазвичай, що це дуже прекрасний момент, і ми дуже радіємо, що дійсно в нашому краї є такі святині, котрі ми можемо залишити суєту, сует, міра. От. І ми можемо знайти то время, посітити многочисленність наших монастирів. Будемо говорити древніх монастирів, нових монастирів. Ми знаходимо чудотворні ікони, котрі зустрічаються на нашому шляхові, і ми звертаємося і маємо можливість звернутися в молитві і попросити за себе, за ближніх, за пасту, котрі ми окормляємо. Це зустрітися із преподобними, ті, котрі подвизалися для того, щоб ми мали вільне паломничество, щоб ми могли приходити до них і звертатися, і молитися у тому. Зазвичай, що ви правду кажете, що це повинна бути така духовна радість, котрі є радість у наших паломників, тих, котрі ми посіщаємо з ними, ті чи інші святині нашого краю. Я пам'ятаю, що багато раз доводилося бути в супроводі паломників нашого краю, і бувало таке, що люди хотіли просто йти декілька разів. Вони вже були там, але вони хотіли йти, тому що зустрітися з тими святинями і відпустити ту суєту, сует, котрий є в душі їхній, трошки поміняти, змінити обстановку свого напруження, якої є. І я пам'ятаю один раз, це було не один раз, але запомнилася ця подія, коли бабушка вже старого віку, вона вже мала багато років, але вона завжди любила посіщати святині нашого краю. І коли чула, що збирається та поїздка, вона перша була записана у список, де вона хотіла посітити. Хоча вона вже, мабуть, знала на пам'ять ті монастирі, але їй було дуже приємно посіщати, де оспівувалося, де розповідалося про ті прекрасні події. І я задав запитання, говорю, а не є у вас десь такого сумніння, що вам вже, може, казало бися, надоїло посіщати ці святині? Було і важко, в силу похилого віку. Так, але вона сказала, що ні. Наоборот, я коли чую, що якась є поїздка, я не дивлюся, що скільки кілометрів, скільки ми монастирів посітимо, або які ми важні святині посітимо, я йду. Тому що моя душа туди спокійна, я приходжу і я от насищаюся цим пораженням, як наші преподобні подвизалися в нашому краї, які є монастирі, і ми у суєті своєї цього не бачимо. Зазвичай, воно так більшинство є, що людина предпочитає сидіти вдома, вкушати якусь пищу, або просто десь в комфорті, а говорить, що ще не прийшло то время. Але коли приходить то время, вони плачуть. От я був у одній поїздці, паломнічеській за кордон, де була багаточисленість паломників. Можна сказати, що не можна було знати ту чи іншу людину так дуже близько. І в кінці паломнічеської поїздки молода людина, чоловік, він присів на камінь і дуже сильно плакав. Всі звернули увагу, але ніхто не насмілився підійти до нього і спросити, чому причина. Тоді я підійшов до нього і спросив, і він говорить, що в моєму житті є все. Починаючи від матеріального, можна сказати, дуже багато навіть друзів, всього є. Але я зараз подивився, що в мене немає нічого.
тих людей, які були рядом із ним. І він, ну, це були дуже важкі умови перебування цієї паломнічої поїздки. Це був автобус великий, дуже багато людей. Це було дуже важко. І він говорить, що мені не стоїло купити білет на літак і піти туди, відпочити своєю сім'єю, але я іменно хотів піти, почувствувати, куди паломники йдуть, що вони відчувають. І я, каже, відчув, і я почувствував, що дійсно місто, коли ми всі в місті, коли ми розуміємо друг друга, а не то, коли ми все віддаляємо від друг від друга. Це, каже, не чувствується така паломнічська поїздка, хоча він дуже багато посітив таких святих міст, він в подальшому розповів мені про них, але він говорить, що от зараз я пізнав, що таке паломнічська поїздка. Справді, відвідуючи ті чи інші святині і знайомлячись із новими людьми, з людьми, якими ніколи у буденному нашому житті ми не пересікалися, не зустрічалися з ними, то доводиться по-інакшому подивитися на зміст навіть нашого життя, на зміст спілкування із ближнім. І якраз паломнічі поїздки і, наприклад, хресні хода, їх так само можна назвати паломнічеством, то у цьому аспекті кожен християнин відкриває для себе нову віху своєї душі, свого ставлення до ближнього і розуміння, хто мій ближній. Насправді, коли якраз у паломничестві підтримка один одного, і от справді цей брат наш во Христі, який сів на камені, як ви кажете, він заплакав, він десь відчув, що хто його насправді ближній, і він зрозумів близькість Господа. Якраз в такі моменти, у духовному розумінні того, що з ним відбулося, я думаю, що це справді для нього залишиться відбиток на його серці до кінця його життя. Отець Іларій, а скажіть, будь ласка, чи цікавиться молодь у сьогоднішній час поїздками по святиням нашої землі, по святиням, великим святиням нашої Матері Церкви? І що би ви порадили молодим людям, які, можливо, ще ніколи хтось і не був, але зараз в силу Божого промисла дивиться нашу телепрограму і для себе, можливо, невеличку іскорку, невеличкі привідкриє двері свого серця заради того, щоб відвідати те дійсно глибоке духовне багатство, яке дано нам від Господа. І як готуватися молодим людям, до чого бути готовими у відвідуванні тих чи інших святинь? На превеликий жаль, я зустрівся з таким питанням, що як молодь до цього ставиться. Ставиться зараз молодь дуже не з охотою, будемо говорити так. Тому що вони і ще не прожили тих або інших подій, які би хотіли вони узнати. Зараз молодь, вони путешествують, багато узнають про мировоззрення, але про духовність дуже-дуже мало. Я старався... Світогляд світу широкий, великий, а от світ внутрішній, яким є космосом для нас, на жаль, не відкритий, вони для себе На превеликий жаль, ми старалися зробити всі можливі якісь паломнічі поїздки для того, щоб молоді люди могли пізнати лучше світогляд християнського світу. Тому що ми зараз все знаємо. Все знаємо, тому що є інтернет, є телевідення, яке нам розповідає, але це не то. Це треба просто відчути. Це треба відчути, і я думаю собі, що треба дуже багато трудитися для того, щоб молодь порозуміла, що треба паломничество совершати, доки є таке натхнення. Ну, такого натхнення зараз відчувається дуже мало у молоді. Підготуватися – це дуже просто. Раз кличуть, тоді ідіть. І посіщайте, і узнавайте, і ви будете свободні, будете вільні. Нехай вас не обмежує якась та або інша подія, або інші розговори, які відбуваються. Давайте ви почніть із якоїсь маленької паломнічої поїздки по нашому Закарпаттю, по нашому краю, да, по монастирях. Потім в колибель нашого православного світу. От. І потихонечку людина буде відчувати це, і вона буде мати бажання.
А коли людина буде трошечки перебувати вдома, звертати увагу на інтернет або телевізор, це дуже важко донести до молоді цю подію, яка відбувається. І цю красоту духовного світу, який насправді є дуже важливим, і особливо в наш час, який відкритий для кожного християнина, для кожної душі, і тим більше для молодих людей. Так, справді, молодь сьогодні, в зв'язку з тим, що ритм життя дуже сильно затягує в себе, а саме от інтернет і всі ці події, які з цим пов'язані, на жаль, вони в деякій мірі вони скривають от цю велич і цю духовну красоту. Отець Іларій, хотів би вас запитати трошки в контексті того, що відбувається у вашій обителі. Я знаю, що велика подія, чудо, дійсно, милостю Господню по молитвах ваших, молитвах братії, прихожан вашої обителі, кожного року відбувається дивна подія, яка своєю красотою і своїм змістом показує кожній людині, що Господь живий, Господь дивиться на нас, не забуває за нас, а віра наша завжди вона є тепла і завжди вона є тим духовним хлібом, який наповнює нашу душу. Скажіть, будь ласка, за те диво, яке відбувається із іконою Божої Матері і всіх скорбящих радість. Там ми якраз розмовляємо про паломничество, і зазвичай, що якщо ми не будемо вільні, ми не будемо знати дуже багато подій, які відбуваються навіть в світі. Ми говоримо про диво, яке відбувається в нашому монастирі, і з іконою всіх скорбящих радостей. Але це, напевно, почалося навіть із далекого паломничества. Це почалося із острова Кефалонія, це держава Греції. І тут перше це чудо відбулося. Тут, на цьому острові, в храмі Божої Матері, де процвітають сухі лілії. І, напевно, так сталося, що це чудо перенеслося на нашу країну. Це друге чудо, яке відбулося в Кулевчі, Одеська область, де дуже багато людей посіщало паломничество. Вони збиралися для того, щоб побачити це чудо на свої очі і відчути. І я знаю, що з нашого краю дуже багато посіщало іменно от цей край Кулевчу Одеської області. Не кожен зміг піти за кордон і подивитися в Грецію. Але так сталося, що вже 7 років тому назад перший раз це чудо показали по телевіденню. І коли прихожани нашого монастиря, і ще при житті отця Ніколая, прийшли і розповіли йому про це чудо, і говорять, а чи може відбутися це таке в нас? Це лише віра. Це віра показала цих простих людей до свого пастиря, які задали йому це питання. Він говорить, що якщо будемо вірити, це відбудеться. І ця подія першого разу, 7 років тому, зрізалися із огорода лілії, освятилися святою водою. П'ятий день після Пасхи празднується праздник ікони Божої Матері, живоносний істочник, де освячується вода, і освячуються ці лілії і вставляються в ікону. І там немає ніякого втручання чоловічого на диво. Ні води, ні землі, тільки одна молитва. Ікона закривається під стекло, і представте собі, що ці лілії виростають і на праздник Святої Троїці, але може бути недільку перед, недільку пізніше, вони зацвітають. Представте собі, що на сухих стебельцях, що де немає всього життя, казало би, це закінчилося, все життя. Перекреслюються всі фізичні закони. Так, і це ніхто не може об'яснити, цей феномен. Але дивлячись на те, що не лише вони розцвітають, а із цих сухих веточок вибивають цибульки, а з цибульок вибивають живі веточки, зелені, котрі радують наше око. І ми говоримо про паломничество. І я бачу, що зараз, в останнє час,
совершають паломничество люди, тому що є засоби масової інформації, які розпространяють цю інформацію. І люди багато би хотіло побачити, але є сумнення. От так люди, якщо вони не посещають паломнічі поїздки, це трошечки десь є сумнення про то або інше місце, або ту святиню. Але це треба піти і побачити. І от туди... Прийди і віщ. Так, і туди почнеться паломнічська молитва. Це саме головне, що ми повинні молитися. От, і молитва, вона створить і направить наші стопи туди, куди нам треба йти для нашої віри, для нашого спасіння. Тому що у нашому житті відбувається дуже багато різних таких неурядиць, які є. І ми не знаємо, як із них вийти. А коли от людина піде, помолиться, побачить, вона знайде той спосіб, як вирішити то або інше питання. Справді, для підкріплення нашої віри, то кожному християнину повинно мати підґрунтя таке духовне, яке його незиблемим каменем, душу його созідало би у істинах Христових. І дійсно, дивлячись на те, що відбувається і не лише в вашій обителі, а як ви вже зазначили, і в Кулевчі, і на острові Кефалонія, і в інших місцях, де знаходяться визначні християнські святині, то кожна людина може для себе відкрити той духовний зміст і дійсно побачити, що Дух Святий дише там, де він хоче. Возлюблені во Христі, браті і сестри, нагадуємо вам, що тема нашої сьогоднішньої передачі присвячена християнському паломництву, відвідуванням святині, великих, визначних історико-культурних духовних місць, які безпосередньо пов'язані із нашою державою, із нашою землею, із нашою історією та із нашою церквою. Отець Іларій, скажіть, будь ласка, коли ви перший раз поїхали в паломництво як священник, як духовний пастир, який за собою вів паству, які ви можете дати настановам молодим пастирям, які ще готуються якраз до цього путі, і що їм очікувати духовній особистості, до чого їм бути готовими, коли із паломниками відвідують ту чи іншу святиню, які, можливо, можуть бути спокуси, і їх можна передбачити, яким чином підготуватися молодому пастирю для того, щоб він достойно кожному дав достойний відповідь? Я думаю собі, що кожен пастир, він, коли посіщає і йде в паломнічу поїздку і возглавляє її, то зазвичай він підготовлюється для того, щоб розповісти про те або інше місце. Але якщо людина буде і священник буде класти на перше місто своє порозуміння, то ця паломнічська поїздка, вона десь перейде в трошечки в якийсь такий період часу, коли людина навіть нічого для себе не візьме. А якщо людина буде молитися, в молитві буде проходити ця паломнічська поїздка, то все, що буде зустрічатися на їхньому шляхові, це лише буде сприяти тому доброму назиданні і доброму духові. Молитися більше, ви знаєте, що якщо посещають наш народ, наші християни, це вони люблять простоту, вони люблять молитву, вони люблять піснеспіви. От, піснеспіви – це дуже прекрасний момент, коли приїжджаєшся з міста на місто. Обов'язково. Це повинно з душою. Все повинно з душою відбуватися. Особливо наші християни, вони знають дуже багато духовних пісень, які восхваляють Матір Божу, святих угодників, Господа нашого, восхваляють цих духовних піснях. І дійсно, душа насищається тою благодаттю, вірою, укріпляється серце кожного християнина. І ці моменти, вони дійсно є незабутніми. Я пам'ятаю, коли я їздив із паломнічою поїздкою, будемо говорити, з молоддю, з діточками. І вони посещали ті міста, культури, вони їх ніколи не бачили, але вони чули за ці міста. Це міста нашого краю, нашого Закарпаття. І я завжди говорив такі слова, що якщо ви зараз будете бачити прекрасні міста, ви не вигукуєте якісь інші слова, там, ті, які радують вас, а ви смиренно благодаріть Господа, що Господь
дійсно посіщає своєю милістю і сотворив таке диво і таке чудо, яке радує наше око і нашу душу. Отець Іларій, до закінчення нашої передачі залишилося буквально декілька хвилин. Що би ви хотіли побажати майбутнім паломникам, які зараз нас дивляться і які готуються для того, щоб зустріти Господа в тому чи іншому святому місці, яке відкриє для кожного із нас духовний світ, невичерпне багатство християнської милості Господній? Багато паломничествувати, пізнавати і укріплятися у вірі і бути простими паломниками, ті, котрі принесуть радость ближньому своєму. Спаси Господи. Возлюблені в Христі, браті і сестри, сьогодні з вами в студії був ведучий архімандрит Марк, намісник Свято-Воскресенського чоловічого монастиря міста Ужгорода та намісник Всіхсвятського Красногірського монастиря міста Мукачева, архімандрит Іларій. Дійсно, паломництво – це є зустріч з Господом, це є особливий момент, коли кожен християнин повинен смиренним серцем, з доброю душою жертвувати своїм єством заради того, щоб відкрити в молитві, в любові і в вірі до Господа відкрити себе. Нехай Господь благословляє всіх нас і добрі наші начатки духовного пізнання Господа завжди наповнюють нашу душу добром та миром. Спаси вас, Господь!